Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це команда Deep State. І сьогодні ми традиційно будемо проводити огляд останніх подій на фронті за нашою мапою. Але перед цим прошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк, а також діліться своїми коментарями. Це допоможе нам поширювати наше відео, щоб більше людей дізналися про ситуацію на фронті. І почнемо ми з відтинку Масютівка-Ягідне, де можна побачити синю зону в районі населеного пункту Іванівка. Там сили оборони мали успіхи, відтіснивши окупантів з певних позицій. Але це єдине оновлення на даному відтинку за останній тиждень, і це ми можемо побачити за нашим календарем. Ворог продовжує наступати біля Лиману Першого, Зокрема, важкі бої йдуть в самому Лісі. Постійно росіяни намагаються тиснути в напрямку Синьківки, але безуспішно. Так само наступальні дії продовжуються в районі Першотравневого, Орлянки та Ягідного. Ворог успіху не мав там за останній тиждень також. На відтинку фронту Ямполів Катерни лінія бойового зіткнення зазнала суттєвих змін. Це відбулося ще на початку грудня. Зараз ми можемо побачити ці зміни за нашим календарем. Ось так вони відбувалися. І росіяни ще минулої зими ставили амбітну задачу ліквідувати наш плацдарм на східному березі жеребця і дійти до осколу та міста Лиман. Останній тиждень ворог активно поліз атакувати позиції українських військових, зокрема скориставшись ротацією підрозділів. І насправді це нормальна практика з обох сторін, адже перші дні це завжди найважче. На жаль, окупантам вдалося зайняти доволі великий простір, вибивши сили оборони з ряду позицій. І на сьогоднішній день українські військові стримують натиск. Але як можна побачити за останній день? Лінія бойового зіткнення не зазнала змін. Ситуація залишається складною, адже ворог користується можливістю попереднього просування. В серебрянському лісництві ворог продовжує атакувати висоту 85.1. Якщо ми зайдемо на наш закритий функціонал мапу Генштабу, ми можемо побачити цю висоту. Результат невідомий, але ворог, хоч і має глобальну перевагу, він не може конвертувати це в результат. І продовжує отак от атакувати, використовуючи дуже багато сил і піхоти, які просто вмирають. Південніше на днях росіяни силами близько шести рот атакували в районі спірного, успіху там не мали. А північніше Бахмуту, в напрямку села Богданівка, ворог зайняв взводно опорний пункт та продовжує шукати шляхи, щоб просунутися далі. Ці зміни відбулися в перших числах грудня, і зараз ми можемо їх побачити на мапі. Ось тут вони просунулися. 4 грудня ворог мав просування біля Хромового. Нещодавно вони зайняли пів міста і зараз намагаються впритул підібратися до дороги на часів яр, щоб там закріпитися. Сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб не пустити ворога і відбити всі їх атаки. А ми рухаємося до однієї з найгарячіших точок на фронті. і Це Авдіївка, найважча ситуація на північному фасі Авдіївського виступу. Там лінія бойового зіткнення зазнала суттєвих змін за останній тиждень, і ми зараз можемо побачити це на мапі. Ворог, в залежності від ділянки, періодично або стабільно проводить штурмові дії, концентруючись в основному на степовому та його околицях, підвіз техніки та особового складу відбувається. З Красногорівки, а саме ж село є головним пунктом концентрації живої сили, з якої ті далі розбрідаються в напрямку села Степове і Околицях. Північніше степового ворог намагається зайняти посадки для виходу на бердичі та оточення степового. В самому населеному пункті ворог сидить в східній частині, і зараз на більш детальній мапі ми можемо побачити зайняту територію. Південніше противник просувається великими силами по посадках, намагаючись підібратися в притул до степового з того боку та убезпечити штурмові групи, яким боляче даються маневри до АКХЗ. На нашому телеграм-каналі ми публікували відео ураження по окупантах від 110-ї бригади. Росіяни шукають слабкі місця в обороні і пробують наступати буквально з усіх сторін напрямку степового. Іноді, в ході штурму, застосовується техніка, але основна бойова одиниця це піхота, яка лізе просто як саранча, що можна побачити у відео. Все та ж тактика ховатися в норах під парканом, в техніці чи інших укриттях від скидів, дронів та артилерії, і потім вони лізуть по трупах, якщо раптом виживуть. Якщо ні, то замість них приходить нова група, яка починає новий штурм. Щодня наші бійці стримують постійну навалу цих зомбі, і також саме в цих посадках на півдні було розстріляно двох наших бійців. І це Показує, що ворог росіяни в чергове порушили правила та звичаї ведення війни. Це відео назна... зазнало гучного розголосу, і збройні сили покарали противника за цей підлий. Вчинок також противник ввів 30 ту окрему мотострілецьку бригаду, яка намагалася атакувати АГКЗ, але ворог отримав гідну відсіч. Ворог також намагається просунутися в районі насосної станції та біля приватного сектору Авдіївки. Відбулися уточнення на мапі в районі Кам'янки та Крутої Балки. І зараз ми можемо на мапі прослідкувати ці. Уточнення важкою залишається ситуація на промзоні Авдіївки, де тривають інтенсивні бої. Так само ворог пробував лізти також з водяного на північ, але усі спроби успіху не мали. Ситуація в Авдіївці залишається складною. Тривають бої за цей населений пункт. Варто окремо розглянути ситуацію в Мар'їнці, де 1 грудня окупантами було повідомлено про нібито взяття населеного пункту повністю під контроль. Ця інформація не відповідає дійсності. Бійці 1-го батальйону 79-ї ОДШБР спростували повне заняття ворогом Мар'їнки. Зараз ми можемо побачити, як змінювалася лінія бойового зіткнення. На початку грудня противник опублікував відео розміщення триколорної ганчірки на одному з будинків на окраїні міста, але сам будинок перебуває в сірій зоні, а сил ворога там немає, і закріпитися в тому районі вони не можуть. Росіяни беруть Мар'янку з березня 2022 року. З того часу лунали різні заяви, як і від Міністерства оборони РФ, так і від Душиліна. Але всі вони виявилися брехнею, як і теперішня заява від 150-ї мотострілкової дивізії РФ. Зараз ви можете побачити деталізовані. Кордони Мар'янки, а також лінію бойового зіткнення. І варто зазначити, що Мар'їнка понад рік тримається в руїнах. Це місто є прикладом того, як ведуться бої за кожну хату, за кожну кімнату і кожен сантиметр. Ми Бачили неодноразово в кадрах боїв, де наші військові вели перестрілки, перебуваючи буквально по різних сторонах будинку, і оборонці мають надлюдські сили, адже в таких умовах вести боротьбу просто нереально. Хоча сили оборони України показують зовсім зворотні. На півдні нашої країни тривають бої в районі роботиного. Ворог проводить розвідку боєм західніше від населеного пункту. Вхід вже починають іти колони техніки, і їх ціль зрозуміла: зрізати виступ наших сил. Тривають бої. Зміни по лінії бойового зіткнення відбулися за останній тиждень лише в період з 3 на 4 число, і зараз ми можемо прослідкувати за цими змінами. На лівобережжі Херсонщини також без змін противник б'є артилерію та кабами не тільки по кринках, а й по селах на правому березі. Підтвердження інформації про зміни в керівному складі ворожого групування Дніпро немає як і спростування. Варто також зазначити, що росіяни не сидять на місці, вони підтягують нові сили, також вибудовують нові позиції оборони і роблять це доволі інтенсивно. З'явилася цікава інформація щодо самих боїв в Кринках і тактиці росіян. Морпіх із 35-ї бригади розповідають, що ворог останні два дні. Почав на броні закидувати десант, фактично нам в тил, не вступаючи в бій. Перед початком процесу йде масована артпідготовка та авіаудари. Після висадки техніка закидає дими і тікає, але завдяки крутій роботі аеророзвідки та нашої артилерії втекти далеко їм не вдається. Десант знищують вже в стрілецьких боях. Ситуація залишається складною. Сили оборони продовжують вести надважкі бої на лівому березі. Ми дякуємо вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а також діліться цим відео зі своїми друзями та близькими. Ми також нагадуємо, що у нас є наш благодійний фонд, яким ми допомагаємо нашим бійцям на передову. Долучайтеся, донатьте і пам'ятаємо, війна триває, і тільки спільними зусиллями можемо перемогти ворога. Слава Україні!